Близько 2 років тому Тернопіль почав співпрацювати із однією з польських IT-компаній. У лютому 2017-го фірма Future Processing Україна зареєструвалася у нашому місті. Тоді були амбітні плани набрати близько 50 до 100 працівників. На жаль, протягом роботи виникли певні труднощі з фахівцями, оскільки не через їхню відсутність, а тому, що велика плинність кадрів і кращі фахівці в галузі IT-технологій переважно змінюють місце проживання, місце роботи на столицю або на інші країни. Цього року компанія спільно з міською радою планує зробити промоцію міста як потужного IT-центру. Тим людям треба щось запропонувати, бо у цій галузі є велика конкуренція з іншими містами. Це треба для розвитку міста та, зокрема, нашої діяльності. Ми, як фірма, що займається міжнародними проектами, дуже великими. Обслуговуємо клієнтів британських, французьких. Для таких великих клієнтів у великих європейських містах мусимо мати дуже добрих спеціалістів. З свого боку, міська влада Тернополя хоче також запропонувати певні додаткові опції, певні переваги для працівників, які зводяться працювати в Тернополі, компанія Future Processing, які би давали їм додаткові аргументи, щоб залишатися в Тернополі, жити в Тернополі. Інформацію про пакет муніципальних послуг, які пропонуються відповідним спеціалістам, можна знайти на сайті Тернопільської міської ради.